приходять або стоють на перед очима своїми проблемами, так? Чи вже в проблемах стоїть, так? Виявляється, що величина проблеми залежить від нашого сприйняття. Але ми, як батьки, а галицька жінка, особливо мама, вона надперевивається всім і готова заткнути всі небесні світила для своєї дитини. А та сама впливова особа, яка би мала діяти в сім'ї, вона залишається за спиною своїх баби хлопа. Шукаємо проблем, шукаємо корінь зла, який не дозволяє нашим підліткам з нами порозумітися. Дуже багато є теорій про трикутник, але у нас він буде трошки інший. Ми тут напишемо таке слово. Хто добре бачив, прочитає? Прошу. Гармонія. Окей. А то що? Бачите, ви навіть читаєте мій медичний почерк. Супер. Дуже цікаво. Почнемо ми з гармонії спокою. Мені остання так заімпонувала дуже така думка, звідки ми беремо той спокій, звідки ми його можемо почерпнути. То ми свідомі батьки, всі дорослі люди, так говоримо відверті речі, прошу. Любов. Любов. Добре. А хто є любов? Я вже мушу казати. Супер. Отже, спокій ми черпаємо від Бога. Нам треба ще Бога розмістити. Бог є безкінечний, так? Можемо тут написати? Супер. Дуже цікава річ. Спокій ми черпаємо від Бога. Але без того спокою ми до Бога прийти не можемо. Українська поговорка світ без Бога. Ну, якщо ми будемо перша збігати до Бога по той спокій, буквально через півроку починає нам тут світитися. Але треба бігати регулярно, так? Добре. Отже, це є взаємопов'язані речі. Оцей рух. Добре. Тепер будемо говорити про гармонію. На вашу думку, що таке гармонія? Що значить слово? Рівновага. Тобто, якщо я стану своєю наталею на вішки в горбурі, то ми, у нас дисгармонія виходить. Бо я важу 100 кілограм, а моя Наталя важить там, наче дитяне до 60. То не тому, що я її зле годую. На мене претендітно. Ну, чи буде рівновага? А я вам кажу, що в мене з неї є рівновага. Знаєте, я просто трошки хочу з вами не в ту лекцію читати, там трошки ми такі вені тренінг, трошки поспілкуємося. Знаєте, як кажуть, лайки всі різні, так? А експерти лягають світою з рукою.